Бойовики шукають тих, хто ввімкнув на шкільній лінійці гімн України. Сталося це в чистяковому колишньому Торезі, на окупованій частині Донеччини. На своїй сторінці в Фейсбуці журналіст Денис Казанський припускає дирекція школи, ввімкнула запис випадково і наразилася на догани та службові розслідування. Через інцидент місцевим ватажкам бойовиків розіслали листи про екстрене зібрання.